Афганський капкан – невідома війна. В Державному історико-архітектурному заповіднику «Стара Умань» розпочала роботу персональна фотовиставка Сергія Кравцова, в якій представлені світлини, що відображають життя та війну в Афганістані у 80-х роках ХХ століття. Сергій Борисович перебував 3 роки поспіль безпосередньо на афганській землі. В Афганістані я був з 86 по 89 роки в якості військового перекладача. Як потрапили? Потрапив, як і всі, більшість, як тоді казали, родина сказала «надо», і всіх відправили, скажімо, до цієї країни. Вивчав я зовсім іншу мову під час навчання, скажімо, в інституті іноземних мов, але так, як вона була близька до мов, якими спілкуються в Афганістані, нас переорієнтували і факультативом нас ввели одну ще державну мову – це дарі. І через півроку ми вже були, після навчання ми вже поїхали працювати. Афганський капкан «Невідома війна» – це не перша фотовиставка Сергія Кравцова. 5 років тому він уже представляв свої світлини уманчанам, а також у Бердянську та Вінниці. Нині до 30-ї річниці виведення військ з Афганістану підготував нову експозицію. Я з собою брав фотоапарат, просто як зробити знімки на пам'ять. Але в процесі вже зрозумів, що це треба знімати, тому що пройдуть роки, і, звичайно, захочеться не тільки самому, але, можливо, навіть тих людей побачити хоча б на світлинах, яких, можливо, взагалі вже не залишилось в живих. Об'єднує, по-перше, це, звичайно, присутність колишнього військового контингенту, це з 79 по 89 рік, і, звичайно, знову ж таки повторюся, це побут, історія, країнознавство. Тому що без цього просто там є нюанси, як в будь-якій державі, де потрібно коментувати і пояснювати людям, що це таке і чим воно зв'язано. Із-за цього деколи, скажімо, там проливалася навіть кров. Виставка доповнена ще інформаційно-довідковими матеріалами, а також тими речами, якими в побуті користуються як в Афганістані, так взагалі в цілому ісламському світі. Тобто те, що ми коли вводили туди, не ми, я кажу, а коли ми там несли службу і зустрічалися зовсім з іншою релігією, з різними звичаями, ми про це взагалі нічого не знали. Сьогодні частково буде так продемонстровано. Чи після повернення з Афганістану, чи продовжили ви фотографувати навколишнє, те, що вам подобається? Так, звичайно, я люблю цю справу. Я в Афганістані не тільки знімав фотоапаратом, я знімав на той час фотоапаратом, до речі, «Зенітом», тоді вітчизняного виробництва. І ще я знімав кінокамерою «Красногорськ», вона була 16-мм. Ну, я думаю, може, з часом десь є там особливості з чисткою плівки, скажімо, з частотою почаста кадрів, там такі, от, скажімо, професійні для операторів питання. Тому, я думаю, можливо, з часом тільки десь щось ще, скажімо, підготуються, якісь фрагменти. Під час урочистого відкриття фотовиставки «Афганський капкан. Невідома війна» директор ДІА «Стара Умань» Владислав Давидюк зауважив, що нині автор світлин Сергій Кравцов є також співробітником заповідника. Афганська війна продовжувалася з 25 грудня 1979 року по 15 лютого 1989 року. Тобто 3340 днів. Нині можна скільки завгодно говорити про доцільність тієї неоголошеної війни. Але жодні слова не змінять минуле, не притуплять світлу пам'ять про тих, хто віддав своє життя і здоров'я, хто зберіг вірність військових присяг. Ця війна забрала багато життів радянських солдатів. Серед них 13 наших полеглих земляків-афганців, уродженців Умачі. Сьогоденна виставка відбувається у той час, коли на українській землі проливається кров, коли тисячі наших бійців захищають територіальну цілісність нашої держави. Тому від покоління до покоління, від серця до серця
маємо передавати пам'ять про мужніх воїнів, про гідних синів України, які віддали своє життя заради миру та стабільності у світі. 15 лютого вся українська спільнота відзначає День вшанування учасників бойових дій на території інших держав, тим самим вшановуючи їх, висловлюючи свою шану та повагу. Ризикуючи своїм життям, шановні воїни-інтернаціоналісти, ви з гідністю, честю виконали свій військовий обов'язок, залишившись патріотами України. Можу сказати, що ви одні із перших стали на захисті демократичних цінностей, і до цих пір ваші побратими захищають кордони нашої країни від агресора. Передають свій бойовий досвід молодим хлопцям, цим самим захищаючи їхнє життя. Хочу сказати, що ваша організація є однією із найпотужніших в місті. Дуже приємно і хочеться подякувати вам, що ви не залишаєтесь осторонь життя міста. Згуртовуєте навколо себе людей, особливо молодь. Продовжуєте розповідати їм історії тих подій, долі своїх побратимів, свій життєвий шлях. І сьогоднішня виставка є підтвердженням вашої участі у такому патріотичному вихованні нашої молоді і взагалі передачі всіх тих історичних подій, які довелося нам всім, вам особливо, вашим сім'ям пережити. Для перших відвідувачів автор фотовиставки «Афганський капкан. Невідома війна» Сергій Кравцов провів екскурсію, розповів історію про світлини, свою службу в Афганістані, багато історичних фактів, які передували афганській війні, та врешті про її завершення.